Вітаємо на нашому каналі. Представляємо вам нову добірку з 10 найдорожчих предметів антикваріату з різних розділів сайту Violity, які колекціонери придбали у травні на загальну суму, що перевищує 1 мільйон гривень. А відкриває наш рейтинг найцінніший букіністичний артефакт. Перша публікація унікального козацького літопису самовидця, написаного староукраїнською мовою очевидцем подій, старшиною війська Запорізького. Переможною виявилася 57-ма ставка з ціновою пропозицією у 40 тисяч гривень. На 9-му місці закріпився винятковий керамічний витвір – виставковий зразок декоративного півника Васильківської майоліки, який у 1957 році створив український майстер художньої кераміки Валерій Проторєв. Взірець для серійного виробництва з підписом майстра був куплений за 41 тисячу гривень. 8-му сходинку посів найдорожчий лот розділу «Боністика». Пам'ятна банкнота номіналом 50 гривень випущена з нагоди 20-ї річниці створення Національного банку України. Купюра, яка і зараз є законним платіжним засобом на території України, була оцінена колекціонерами у 1000 разів більше за її номінал. Вперше до нашого рейтингу з ціною продажу у 55 тисяч гривень потрапив лот з розділу «Колекційні вироби з тканин, шкіри та хутра». Це вишукана гуцульська весільна сукня, майстерно вишита понад 100 років тому білим по білому з вирізуванням на конопляному полотні. Замикає першу п'ятірку найдорожчий ювелірний виріб. Пара келихів для шампанського, виготовлених у першій половині 19 століття зі срібла 84-ї проби з позолотою та прикрашених сюжетно-орнаментальними сценами у техніці чорніння. За підсумками торгів, лот був проданий за бліц ціною у 55 тисяч гривень. П'яте місце нашої добірки посіла ікона одного з найшанованіших святих католицької та православної церкви – святого Юрія або Георгія Переможця. За великий живописний образ розмірами 100 на 60 сантиметрів колекціонери запропонували найвищу ставку у 56 тисяч 500 гривень. На четвертій сходинці розмістився найдорожчий лот розділу «Живопис і графіка» – абстрактна картина відомого українського художника Віталія Віталійовича Кононенка. Унікальна робота з назвою «Велика прибиральниця» 1994 року написання була куплена за 100 тисяч 6 гривень. Найцінніша золота монета травня посіла третє місце нашого рейтингу. Рідкісний ауреус часів панування одного з п'яти добрих імператорів Римської імперії Антоніна Пія, сертифікований одним з найвідоміших в світі грейдингових сервісів, колекціонер придбав за 165 тисяч гривень. На другій сходинці – найдорожчий лот розділу «Фалеристика» – комплект нагород з документами на героя соціалістичної праці. Орден Леніна та медаль «Серп і молот», якими у 1966 році за високі досягнення відзначили комбайнера з Житомирської області, покупці оцінили у 200 тисяч гривень. А лідером нашого травневого рейтингу став самий дорогий годинник місяця – легендарний хронометр «Субмарінер» від швейцарського годинникового бренду Rolex. Спеціальний годинник для дайвінгу з водонепроникністю до 300 метрів у корпусі з нержавіючої сталі та жовтого золота був куплений за 290 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Violity!